крім ковбаси президента і всього, що ми привикли бачити, є ще в світі ще щось, тобто творчість. Майстер-класи та робота як з дітьми, так і з дорослими для гончара Віталія Владковського – звична справа. До творчості він підходить серйозно. Спочатку пояснює усім присутнім, як освоювати матеріал. Адже глина, каже гончар, схожа на жінку. Вона податлива. Якщо без хамства обходитися з нею, тоді дуже приємно з нею мати якісь справи. Якщо якийсь процес, ми щось зробимо не так, десь щось воно вилізе потім, що нічого з того доброго не вийде. Вийде лисичка, каже Анна Марія. Разом із мамою Наталею дівчинка вперше ліпить із глини. Зізнається, це не важко, надто якщо тренуватись на пластиліні. То дуже любить ліпити з пластиліну, дуже. У нас дуже багато виробів з пластиліну вдома. Це вирішили з глини попробувати. А от наймолодший учасник майстер-класу робить із глини котика. Я вмію робити глину. Це насипаєш пісок, а потім його заливаєш водою. Ідея недільної школи гончарства належить благодійному фонду «Франківський опір». Щось схоже уже намагались організувати кілька років тому, але безрезультатно, каже керівник благодійного фонду Володимир Рожнов. Цього разу на перше заняття прийшли більше 20 людей. І це не може не тішити. Майдан розбудив. Особисто мене він розбудив, і я не хочу в такому стані перебувати, в якому я був до того моменту. Мені не цікаво жити у суспільстві, коли все спить. Недільна школа кераміки поки працюватиме тільки по неділях у музеї Небесної Сотні ліворуч центрального входу. Учасники майстер-класів зможуть освоїти гончарство, тиснення, ліпку. Перше заняття безкоштовне, наступні – 40 гривень. Втім, у благодійному фонді кажуть, намагатимуться знайти спонсора. Клуб по інтересах хочемо організувати. Крім того, можливо, якщо до нас будуть приходити фахівці, на що надіємося, то ми зможемо організувати щось більш цінне, то, що буде давати вже якийсь практичний результат. Інформацію про нові цікаві майстер-класи повідомлятимуть у соціальних мережах, каже Володимир Рожнов. Саме звідти про школу гончарства дізналась Катерина. Разом із чоловіком вони вирішили цікаво провести вихідний день. Мені здається, що дуже важливо пробувати щось робити руками, і це така філософія створення чогось, вона дуже надихає для мене. Кілька десятків хвилин і у руках як дітей, так і дорослих оживають казкові персонажі, звірі і птахи. Задоволені роботою, учасники майстер-класу обіцяють прийти сюди і наступного разу. Віталія Васильчук, Юрій Чміль, новини, телеканал «Раї».